Пожежу на території Міжрічинського регіонального ландшафтного парку на Чернігівщині вже ліквідовано. Нагадаємо, 7 квітня поблизу села Тужар Козилецького району загорівся очерет на площі 40 гектарів. Кілька днів з гелікоптерів рятувальники гасили полум'я. За цей час здійснили 21 скид води об'ємом 50 тонн. Упродовж минулої доби вогнеборці області загасили 11 загарянь сухої рослинності у природних екологічних системах та 3 пожежі в житловому секторі. Вогонь охоплював площу понад 38 гектарів, знищив 2 споруди та 2 пошкодив. Рятувальники вкотре закликають громадян не спалювати сміття і суху рослинність, дотримуватися правил пожежної безпеки та проявляти обережність у поводженні з вогнем в житловому секторі під час перебування у лісових масивах, на відкритих територіях та біля торфовищ.